Відкрита трибуна. У 2018 році мінімалку збільшать ще на 500 гривень. Чи поліпшить це життя українців? Це просто подачка. Нічим легше це не стане. І на 500 гривень воно абсолютно... Ну, от пенсіонерам повисили пенсії. Що, хтось почувствував це? Тут же і забрали. Дали рубль, 10 забрали. От і все. Так как повышаются цены в магазине, то 500 гривен, ну это, конечно, хорошо, но это ничего ровным счетом. Те цены, которые сейчас заходишь в магазины, они меняются изо дня в день, но какие 500 гривен, ребята? Некоторые люди не могут себе позволить устроиться на нормальную работу, а с хорошей зарплатой. Не намного, но даже пусть небольшое, но повышение пусть будет, особенно бюджетным, да, бюджетникам. Соціально незахищеним категоріям гражданам. Повищають прожиточний мінімум, але ціни піднімаються, мабуть, не так пропорційно. Тому, я думаю, 500 гривень достатньо маловато. Как бывшая студентка Одесского экономического института, вам скажу так, от прожиточного минимума зависит все. Отчисления, начисления, все наши штрафы, все наши субсидии. Поэтому хорошо, что и повышается, потому что прожить на 3000 гривен нереально. Но минус в том, что будут подниматься цены на коммунальные услуги. Це, я думаю, недостатньо. З нашими цінами на квартиру, оплата квартир, пенсіонери взагалі там бідні страдають. Тобто 500 гривень – це так, копійки, закрити очі просто. Воно все зв'язано, повищаються зарплати, повищаються ціни. І вилка залишається та ж. Так що улучшення вряд ли буде. От будь-якого увеличення буде рости інфляція. Просто мало людей це розуміють. Відкрита трибуна.